Дорогі друзі, дорога Церква Христова, всі, хто присутні на цьому місці і ті, хто сьогодні дивляться нас онлайн, за те, що Господь дарував для нас цей день, за те, що Його милість відновилася, за те, що ми маємо надію на великого Бога. Давайте скажемо «Слава Ісусу Христу!» Слава Господу! Ми маємо прекрасний час перед лицем нашого Господа, тому що ми можемо мати відкрите Слово Господнє, ми можемо мати відкриті наші серця, ми можемо мати сьогодні життя, і живий має надію. Слава Ісусу! І тому я хотів би запропонувати для нас взяти слово із тексту Писання Євангелії від Луки з 13 розділу і коротенько пороздумувати над ним для нашого збудування, для нашого заохочення, для нашого направлення. 13 розділ із 6 вірша слова Ісуса Христа в одній із притч. І він розповів оцю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: «Оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо землю марнує воно?» А той йому у відповідь каже: «Позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його навозом, чи року наступного плоду не вродить воно? Коли ж ні, то зрубаєш його». Ісус Христос, маючи час із своїми учнями, Він старався за ті короткі години, хвилини, дні, які були в Нього, вложити дуже важливі слова до їхнього серця. І коли траплялися якісь події, то Він найперше звертався до них і старався заспокоїти їх. І не раз навіть закликав у своєму житті і казав, що якщо хтось із вас є стружений, обтяжений, прийдіть до мене, і я заспокою вас. Знаєте, найперше з цієї історії мені хотілося подивитися на того одного чоловіка, як сказав Ісус, який має свій виноградник. Я так вірю, що це йде мова про нашого Господа, Творця неба і землі, який попіклувався про те, щоб в нього був сад, і в цьому саді було насаджене всяке дерево. І те, що я бачу в цій історії, і мене по-особливому воно радує, що цей хазяїн, власник цього саду, він має певний час, коли він відвідує свій сад. Знаєте, це по-особливому торкається десь моїх переживань, тому що, не раз роздумуючи про мої відносини із Богом, мені хотілося сказати: «Господи, мені хотілося б часом зустрітись з Тобою близько. Мені хотілося, щоб Ти десь прийшов по-особливому і торкнувся до мого серця, Ти торкнувся до мого переживання. Я хотів би, може, десь задати Тобі запитання, от як приблизно Адам свого часу мав час і спілкувався із Тобою». Я не раз, перечитуючи Євангелію Іоанна чи його післання, думаю, яка привілегія була в цього апостола, в цього учня, коли він міг пригортатися близько справді до груді Ісуса Христа. Але дивлячись на цю історію, я знаходжу, що наш садівник, що наш батько, наш Господь, він час від часу по-особливому приходить до нашого життя. Він приходить для того, щоб бути поряд із нами. Він приходить для того, щоб знати про нас. Він приходить для того, щоб прийняти участь у нашому життю. І наскільки важливо, щоб сьогодні моє і твоє серце, воно мало правильний погляд на нашого Ісуса Христа, на нашого Господа і Бога. Тому що, коли трапляється щось в нашому житті, а особливо те, що ми не очікуємо, те, що ми, може, не хотіли б, щоб воно було, то ми не раз, буває, розчаровуємось або починаємо задавати чимало запитань. «Господи,
Чому? Чому іменно зі мною? Чому іменно зараз? Але якраз тут я хотів би сказати, що мій Господь, наш Господь, Він знає про нас більше, аніж ми самі знаємо про себе. Він знає про нас більше, аніж ми навіть сьогодні думаємо. Він знає те, що є в моєму житті, те, що було вчора, те, що є сьогодні. І повір, Він знає те, що буде взавтра і останнього твого дня. Він знає. Навіть більше Він говорить такі речі, каже, що я знаю кількість волосків на твоїй голові. Я знаю про твою ситуацію. І знаєте, мені хотілося, щоб коли ми приходимо перед Його лице, може ми не стільки старались розказати для Нього про те, що є в нашій середині. Тому що коли ти по-особливому починаєш бачити Його велич, починаєш розуміти Його силу, починаєш понімати Його присутність, ти понімаєш, що в Його присутності дуже часто слів не потрібно. В Його присутності твоє серце буде розплавлюватись, і Він буде знати тебе і знати всю твою глибину. Але наскільки краще, коли Він буде дозволяти для тебе і для мене розуміти і знати Його глибину. Знати, наскільки Він великий, наскільки в Ньому є забезпечення, наскільки в Нього є бажання бути в твоєму житті. І яке Його серце по відношенню до тебе і до мене. Знати це. Свого часу апостол Павло, будучи введений Духом Господнім, бачучи в своєму житті сильну руку Господню, він сказав, що саме велике бажання мого серця – це знати мого Ісуса Христа. Знати Його дорогу, знати, як Він веде, знати, як Він турбується, знати, як Він буде забезпечувати, знати Його силу і силу Його воскресіння. Є етапи в нашому житті, коли ми можемо пізнавати нашого Бога як люблячого батька, але Він завжди хотів би вести нас далі, до певної досконалості, до певного зросту. Тому що знати Його як батька – це рівень підлітків, як говорив Іоанн свого часу в Післині. Але якщо ти хочеш перейти на рівень батьківства, якщо ти хочеш перейти і бути в Його команді як служитель і співпрацівник, то Він запрошує тебе піти трохи далі. Він запрошує тебе, щоби ти пізнав Його як того, хто є перший і останній. Щоби ти пізнав Його як того, хто має повну владу. А це зовсім інше відношення, це зовсім інше переживання. В один час Ісус молиться і каже, що я відкрив їм Твоє ім'я, я відкрив Твоє батьківство. Але бачимо, що в цих переживаннях апостоли не раз сумнівалися і допускали страх до свого серця. Але коли Господь Духом Святим виводив їх до глибшого пізнання, до більшого переживання, до більшого відкриття Бога, то їхнє серце мало той спокій, до якого провадив їх Господь. І в цій історії серце нашого Бога, коли Він приходить і Він щось пильно хоче знайти в нашому житті. Він оглядає нас. І ми бачимо, що Він приходив вперше, Він приходив вдруге, і Він приходив втретє. Слово Господнє каже, що Він шукав певного плоду. Знаєте, ми можемо часом навіть не розуміти того, що Він був поряд і дуже близько. Ми можемо не розуміти, що Він приходив і десь зважував, аж поки не настане оця критична ситуація, критичний момент, коли Його голос, Він дуже серйозний в мій адрес і в твій адрес. І каже, я прийшов, щоби подивитись і знайти плід у твоєму житті. Знаєте, коли ми роздумуємо про плід, ми можемо побачити, що плід має своє значення. Коли я приходжу до свого садка, і я дивлюся за деревом, яке є, і якщо я бачу певну рясноту плоду, то я розумію, що це дерево посаджене в правильному місці. Є добра земля, є гарні умови для нього. Друге, про те, що говорить цей плід, який є на дереві, воно говорить про те, що те дерево, воно є здоровим. В нього є сильне коріння,
Воно має в собі певну силу, воно має в собі певну якість, і воно має гарний плід. І третє, оцей плід, він говорить про те, що над цим деревом працює час від часу садівник. Він приходить, він щось обрізає, він щось поправляє, він щось направляє, він десь, може, підкормлює. Процес святкує плід. І коли хазяїн приходить до дерева, коли хазяїн приходить до цієї смоковниці, його бажання побачити цей плід і по ньому щось взяти до свого серця. Тому що плід у моєму житті, він найперше радує мого хазяїна. Я думаю, так як і любого із нас, хто працював на своєму участку, на своєму огороді, той, хто вкладав певні зусилля, хто витрачав сили і піклувався про свій садок, і коли цей сад віддавав гарним плодом, перш за все раділо серце хазяїна. Друге, ми знаходимо, що багато плоду і гарного плоду, воно приносить велику славу для хазяїна. Каже, тим прославиться наш Небесний Отець, коли ми принесемо плід і принесемо багато плоду у своєму житті. І плід, який є в моєму житті, є на певному дереві. Він продовжує мені життя. Він дає для мене більш надію. Він дає мені впевненість у завтрашньому дні. Тому що воно, забезпечивши гарну думку у серці хазяїна, дає можливість йому оновити свою милість по відношенню для мене. Але коли ми думаємо про плід, ми розуміємо, що плід, він має бути певної якості. Як важливо, щоб сьогодні ми, як ті, хто є посаджені в домі Господньому, ті, хто є в його садку, ті, до кого він час від часу приходить і шукає цього плоду, щоб ми розуміли, що не просто що-небудь. Знаєте, як буває часом, ми, як християни, так ставлячи десь оцінку для себе і думаючи про те, що не так багато серед нас є сильних, мудрих, грамотних, талановитих, ми кажемо, ну і десь як і ворона славить Господа, теж добре і приємно. Так, але наскільки краще, наскільки приємніше, коли ти, приклавши зусилля, знайшов те краще, що Господь вклав в тебе, приклав самі ліпші зусилля, щоби дати для того, хто тебе полюбив, саме найліпше у своєму житті, ліпші сили, ліпший час, принести кращий плід, щоб ті, хто буде стояти поряд із твоїм хазяїном, вони, дивлячись на твій плід, могли сказати, що він гідний слави. Він гідний того, щоб прийняти честь і поклоніння. Тому що його жертва, його зусилля, його праця не пройшли даремно. І дав би Господь, щоб в моєму і в твоєму житті плід був гідний. Іван говорить слова до тих, хто прийшли до нього і оточують його з усіх сторін, коли він проповідує про покаяння і каже, принесіть гідний плід покаяння. Знаєте, як важливо, щоби не я складав якість плоду, який я хотів би чи приношу перед лице Господнє, але щоби я час від часу в своєму житті, зупиняючись, піднімав свої очі до того, хто визначив моє місце, до того, хто поклав в мене свої здібності, сили і талант, до того, хто сказав, ким я маю бути перед його лицем, щоб я приносив той плід згідно мого покликання, до якого мене покликано, згідно твого покликання, в якому ти маєш перебувати, до якого закликав тебе твій Творець, твій Господь, твій Бог, який помер за тебе і який був по-особливому в твоєму житті. Друге, що важливо відносно плоду, щоб мій плід, він був своєчасним. Знаєте, не раз так буває, що ми готові щось зробити, або зробити його завтра, або коли прийде час. Але як важливо в моєму і в твоєму житті, щоб
наш плід був в моєму житті тоді, коли його приходить шукати хазяїн. Тоді, коли приходить за ним дивитися Господь. Тому що не раз Духом Святим Господь говорить до нашого серця. Він стимулює нашу внутрішність. Він возбуждає наш дух, щоб ми зробили ту чи іншу річ. Щоб ми посвятили себе на те чи інше служіння. Але ми обіцяємо йому, ми просимо, щоб відклав на завтра, але завтра не в нашій волі. Завтра може не настати, завтра може зупинитись. І дав би Бог, щоб своєчасність нашого плоду, щоб насправді ми почули цей Божий заклик, щоб в той час, коли має статися, тому що я вірю, що наш Бог, будучи святим, творцем неба і землі, він існує поза часом. Але в моєму і в твоєму житті він наглядає за часом. Він дивиться на наше життя і каже, за часом ти вже мав би бути. Я щось вже хотів би бачити. Я хотів би бачити певну величину. Я хотів би бачити певну зрілість. Я хотів би бачити певну кількість плоду. За часом ти вже мав би бути. І як важливо, щоб Божа милість і Божа благодать в моєму і в твоєму житті, вона не проходила марно згідно того часу, який Господь визначив для нас. Нехай Божа мудрість, вона допоможе нам в цьому. Третя річ відносно плоду, де Слово Господнє говорить, що було б добре, щоб наш плід, він був завершений. Тобто стиглий, спілий, зірваний своєчасно. Коли ми читаємо про нашого Ісуса Христа, і кажеться на перший погляд, в його поведінці є якісь нерозумні речі. Коли йому треба спішити додому Лазара, він затримується на певній території. Коли він приходить до купальні Вифезда, і замість того, щоб підняти всіх хворих, які його чекають, щоб прийшла відповідь від Бога, він лікує тільки одного. Знаєте, те, що вроді не зрозуміло для нас. Але коли ми читаємо про Ісуса, то ми читаємо, що Він нічого не сказав, окрім того, що почув від свого Небесного Отця. Він нічого не зробив, окрім того, що побачив, що робить Отець. І тому те, що Він зробив, Він робив з певним смирінням, Він зробив з певним послушанням в своєму житті. І пізніше один із апостолів говорить про нього, що Він був послушний і послушний до смерті і смерті хресної. Наскільки важливо, щоб в нашому житті, коли ми стараємося принести той плід, який прославить Небесного Отця, насправді було серце нашого Ісуса. Був Його Дух, який допомагає для нас зрозуміти Його, почути Його, побачити Його і мати з Ним гарні відносини. І коли хазяїн приносить це рішення, не знайшовши цього плоду, я дякую Господу, що там був садівник. Я сьогодні дякую за нашого Ісуса Христа. Я дякую за Його молитву і ходатайство. Я дякую за те, що Він сьогодні неприпинно є перед лицем нашого Отця Небесного, який ходатайствує за кожного із нас. І знаєте, Він відкриває своє серце, і Він говорить про те, що Він хоче, щоб в нашому житті щось змінилося. Він благає Небесного Отця і каже, позостав Його. Ти той, в кого милість оновлюється кожного дня. Я прошу, щоб сьогодні відносно цих людей, відносно тих, хто є в твоєму садку, відносно них, може, і час їхній закінчився, але я прошу, щоб ти проявив милосердя. Позостав його. Позостав це дерево. Я з своєї сторони, я попробую щось ще зробити. Тому що я говорив, що один із моментів плоду в моєму житті залежить від праці садівника.
Знаєте, я вірю в те, що Господь Ісус Христос, працюючи в нашому житті, робить це досконально. Але Він настільки любить нас, що готовий ще раз і ще раз взяти на себе вину. Не воно винне, я винен. Я ще попрацюю із цим деревом. Я ще попрацюю над цією душею. Нехай буде ще твоя милість і твій час. І я вірю, що наступного року буде плід. Ти прийдеш, і ти знайдеш цей плід. Але я хотів би трошки, може, дати виклик, знаєте, для нас, як служителів. На сьогоднішній день в нашій співпраці з Ісусом Христом, на тих, хто служить на ниві Господні, лежить відповідальність чи співвідповідальність садівника. Знаєте, як від батьків багато залежить, чи в дітей розвинуться таланти, здібності, чи вони принесуть той плід, який Господь поклав в них згідно їхньої природи, чи батько виховує на свій лад дитину. Від мене як служителя, від тебе як проповідника і співака буде залежати, наскільки ти будеш співпрацювати з Духом Божим і вкладати себе в тих святих, яких Господь насадив і чекає від них плоду. Нехай Господь дасть сьогодні мудрості. Нехай Господь дасть сьогодні сили. Нехай сьогодні Господь дасть цієї ревності і відповідальності зайняти цю позицію і сказати: Господи, ще на один рік позостав. Я на себе візьму відповідальність за ту душу, за те посаджене дерево в твоєму садку. Я попробую попрацювати. Я обкопаю його. Я буду молитися за нього. Я проведу з ним час, я візьму його в гарну атмосферу, я буду в його житті по-особливому, я зроблю все із своєї сторони, щоб він получив певні вітаміни, підобрення, нехай Дух Божий і Слово Боже прийде до його життя. Я зроблю це. Ти дай мені трошки часу. Не суди його, зверни увагу на мене. Дорога церква, на сьогоднішній день світ – це теж насаджений Богом садок. І так багато там є тих, хто не приніс того плоду, який може прославити його Творця. І як сьогодні від нас, як від церкви, яка може стати як ходатайство, як отой садівник за цих людей, які можуть загинути, і дуже часто й гинуть. І ми навіть не задумуємося, скільки і від чого – які йдуть в ад, йдуть із життя, але дуже часто не принесши плоду. Боже, Батьку, дай нам взяти відповідальність за них. Дай нам сьогодні стати в проломі за них. Дай нам сьогодні, як той садівник, сказати: ще дай милість, ще дай час, і ми своєї сторони попрацюємо. Дорогі друзі, дорогі служителі, дорога церква, будьте благословені. Нехай Господь буде великий в нашому житті по-особливому, але щоб цього великого Господа, як доброго хазяїна садка, ми могли представляти і перед ним мати ходатайство за тих, хто є поряд із нами, за тих, кого доручив для нас Господь. Йому нехай буде слава і подяка за все. Амінь.